зустрічалися із представниками відділу туризму і пані заступник по проектному менеджменту. Це надзвичайно круто, що вони виявляють повагу приходити до нас. Офіційно ми існуємо всього півроку. Ми поділилися тими грантами, які ми вже вигравали, чи яких ми зараз беремо участь, чи які, на жаль, провалили, хоча це теж знову ж таки класний досвід для нас. І домовились також про інші проекти, про можливу співпрацю у різних проектах, що знову ж таки є досить круто для розвитку молодіжної ради. Будь-яка співпраця із молодіжної ради — це завжди позитив, який ми хочемо нести. Ми раді, що вона дала нам певний фідбек на наші проекти, і ми раді тим, що ми зможемо співпрацювати і надалі разом з нею. Без нової генерації в нас немає майбутнього. Тому ми сьогодні прийшли не випадково до нашої молодіжної ради, а хочемо все ж таки з ними порадитися і вивчити ті проблеми, які є у нашої молоді. І хотілося, щоб вони долучилися до програм розвитку туризму на нашої територіальної громади. Оскільки у нас є багато ідей, ми сьогодні почули один одного і зрозуміли, що маємо багато можливостей, багато перспектив, спільних точок дотику. З нашого боку ми також зобов'язуємося допомагати нашій молоді в різноманітних проєктах, написання цих проєктів, підтримки як менторів з нашого боку, волонтерів. І хотіли би, щоб це все працювало, щоб вони розвивалися, бо це все ж таки наше майбутнє. Зустріч прийшла в досить невимушеній атмосфері, дуже сподобалось, завжди цікаво зустрічатися з представниками влади, адже вони можуть більше нам розповісти про свою діяльність, почути наші думки, а також наші ідеї і сказати, що саме вони хочуть бачити або що вони очікують від нас. Дуже круто те, що влада до нас дослухається. Вона може почути кожну нашу думку, вислухати, зрозуміти щось для себе, в чому треба допомагають нам, в чому треба, можемо і ми допомогти. І ми разом прагнемо йти вперед. Ми разом команда.